Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Коли я зараз стежу за протестами у Білорусі проти авторитарного режиму Олександра Лукашенка, я пригадую своє власне дитинство і своє перше знайомство з білоруською мовою і літературою. Це перше знайомство було дивним. Ми тоді з батьками відпочивали у чудовому литовському містечку Рускінінкай. А залізниця з литовської столиці Вільнюс до Рускінінкаю йшла через територію Білорусі, через станцію Поріччя. Звичайно, бідну радянську залізничну станцію, через селище, яке навіть від литовських відрізнялися своєю якоюсь неймовірною занедбаністю. І ця дивна станція, яка була по суті дизайном, оформлена так, як всі станції на литовській залізниці, тому що це був транзит з Литви до Литви, тільки назва станції також оформлена як назви станцій на литовському боці, вона була написана виключно російською мовою, а не литовською і російською, як це було у тоді радянській Литві. І от я приїздив на цю станцію, яка була у кількох хвилинах подорожі від Рускінінкаю, для того, щоб побувати у невеличкій книгарні станції Поріччя. До речі, люди старшого віку цю станцію, як це не дивно прозвучить, вони бачили, бо вона була декорацією для зйомок одного з останніх радянських фільмів «Мене звуть Арлекіна», фільму про молодіжні злидні. Ну от так, на цій станції Поріччя була книгарня. І в цій книгарні були звичайні книжки, як в усіх радянських книгарнях. Але був відділ книжок білоруською мовою. Величезний. Але до нього ніхто навіть не придивлявся на те, що не заходив до нього. І мені здавалося, що там книжки за останні 5-10 років. В Україні також намагалися переконати нас у вторинності української мови, у вторинності української культури, літератури, тому що вона поступається російській та й будь-які інші, що це сільська культура, але був опір цьому. Було чимало справжньої макулатури української мови, але були і прекрасні книжки, яких не можна було придбати. Я пам'ятаю, як мені просто дарували неповторні сліни Костенка. Родичі її десь знайшли. Не знаю навіть де. І в мене був такий раритет, який цього року вийшов з друку. Ну і чимало було таких українських книжок. А тут ніяких раритетів не було. Те, що було видано білоруською мовою, було непотрібним мешканцям цього селища. І це неймовірно відрізнялося від Рускінінкаю, де зранку, до речі, не можна було купити литовських газет. Я вже не кажу про якісь книжки литовської мови. Тому що люди читали рідною мовою. Навіть радянські газети. Отож, там в цій книгарні я познайомився із справжньою білоруською літературою. Відкрив для себе Геннадія Буравкіна. Потім з роками вже в Рускінінкай я знову там був на конференції, познайомився з ним, сказав, ви знаєте, у кількох кілометрах від цього міста поруч я вивчив на пам'ять ваш вірш «Слово наше родне». І він мені завжди пригадується, коли я думаю не тільки про білоруську, але й про українську мову.
придбав там цю антологію віршів про білоруську мову, де одним з головних був цей вірш Буравкіна. Придбав збірку віршів Євгенії Яніщиць, білоруської Ліни Костенка, прекрасної, проникливої поетеси, до якої більшість її співвітчизників була байдужою. Але це була неймовірна творчість. Високий порив. Ну, а в Гродно, де я теж в ці роки бував, вже взагалі не можна було відчути нічого білоруського. Тобто білоруське місто було, а білоруської мови, білоруської культури не було. Я теж запам'ятав, як я прогулююся по Гродно і раптом чую білоруську мову. Мені здається, вперше і востаннє у цьому місті. Двоє молодих людей розмовляють між собою, і я йду за ними, мені здається, 2-3 кілометри, просто щоб слухати мову. Я навіть не пам'ятаю, про що вони тоді розмовляли. Я тільки пам'ятаю, що вони розмовляли білоруською мовою, якою не розмовляла Гродно, якою не розмовляла станція Поріччя, якою не розмовляла вже Білорусь. І я не міг зрозуміти, ну як це так може бути. Так, я теж жив тоді в зросіщеному міщанському Києві, але я бачив людей, які розмовляли українською мовою навкруги Києва, на Полтавщині, в українських селах, в невеличких містах. А тут повна відсутність самоповаги. І навіть коли вже дитинство закінчилося, в мене було чимало таких епізодів. Вони закарбувалися в мене пам'яті. Ось я в Мінську. Перший раз після того, як Лукашенко відмовився від національної символіки, замінив її червоно-зеленим радянським прапором. Я відчуваю, що мені важко дихати. Знаходжу машину і прошу відвезти до білорусько-литовського кордону. Їду до Вільнюсу. Думаю, навіщо мені, коли вже є можливість дихати повітрям свободи, дихати за духою несвободи. От я в Вітебську, я приїхав в Вітебську, щоб побачити на власні очі дитинство мого улюбленого художника Марка Шагала. Щоб зв'язати в одне ціле Вітебськ, Лазурове обережжя Франції, згодом я буду на могилі Шагала поруч з Вансом і буду згадувати про те, що був на тому місці, де знаходився його рідний будинок. І я за старою звичкою заходжу до книгарні, щоб подивитися білоруські книжки. І пил застилає мені ніс і очі. Не те, щоб ніхто ніколи не торкався цих книжок. Ніхто не протирав цих книжок. І я вже просто втрачаю терпець і звертаюся до працівників книгарні. Кажу, невже ви не можете хоча б протерти книжки, якщо вони у вас продаються? Чому я маю ритися у пилюці? І вони дивляться на мене, як на інопланетянина, і кажуть, а в Вітебську ніхто не підходить до цих книжок. Кажуть мені ці етнічні білоруси поганою російською мовою, якою вони тільки вміють розмовляти. Бо свою забули, а чужі так і не навчилися. І це теж ознака білоруського життя, спотворена російська мова, якою вони там розмовляють. Чому я про це згадую? Тому що те, що цілий народ майже 30-річчя терпів такого жалюгідного, такого бездарного, такого тупого диктатора, який навчився тільки політичній проституції, тільки продавати слова про дружбу і братерство і про те, що білорусів немає, і що вони такі ж росіяни, за російські гроші, які дозволяли йому та його банді втримуватися при владі і грошах. Це от і є результат цієї денаціоналізованості.
Так, ми кажемо, що сьогодні у білорусів урвався терпець, але їм не було чого захищати. Білоруську свідомість, білоруську мову, білоруську культуру було розтоптано бандитською імперією. І в часи царів, і в часи більшовиків. Робилося все можливе, щоб білоруси себе не поважали. Не все знищили. Знищили церкву, коли Росія окупувала територію Великого князівства Литовського. Підмінили її своєю російською, якої ніколи в Білорусі не було. Знищували наполегливо культуру, літературу, мов. До речі, не тільки білоруську. На початку ХХ століття Білорусь була одним з центрів єврейської культури на їдиш. Їдиш навіть вважався однією з державних мов білоруської РСР. Де це все? Це теж було все знищено. Як і польська культура в Білорусі. Все це було підмінено провінційною недоросійською мовою, над якою самі росіяни сміються. А коли немає що захищати, окрім добробуту, коли не потрібно захищати душу, знищено вже душу, то можна дуже довго терпіти. Я маю сказати, що нам, що неймовірно з вами повезло, що імперії не вдалося в Україні знищити все українське. Що завжди був, та й зараз, незважаючи на от теперішню популістську навалу на нашу країну, є опір всьому антиукраїнському, всьому імперському, всьому совковому, всьому недолугому, всім тим, хто свою мову забули, а чужій не навчилися і тільки ображають вуха інших своєю недолугою російською мовою. Та не знаю, чи можна назвати російською те, чим користуються українці і білоруси. Якщо б у нас цього не було, ну було ось тієї ще живої душі, хай зраненої, яку потрібно захищати. Україна давно вже також перетворилася у другу Білорусь. Так, і можливо через 30 років, я не знаю, президентство якогось там Леоніда Кучми. До речі, от зараз це так і було б. Тому що Кучма був обраний президентом в один час з Лукашенко. Зараз би у нас рівно так урвався б терпець. І ми б ходили по Хрещатику з синьо-жовтими прапорами, які вже давно б не були державними. Які б в нас на очах забирали б беркутівці, беркутовці і спалювали б, знищували. Ми б дуже ображалися на це, як ображалися білоруси. Казали, бачите, тепер вся Україна синьо-жовта, вся. Але ж у нас таке не могло статися, правда? Не могло. Це виглядає неймовірно, тому що ми самі підняли цей прапор без вказівок влади, і ми б ніколи не дали державі від цього прапору відмовитися, від культури, історії відмовитися. А білоруси все це дозволили. Заради уявної якоїсь стабільності, яка зараз знищується у них на очах. І от дожили до такої передбаченої трагедії. І тепер в мене тільки надія, може ця трагедія, як це іноді буває в історії, оживить цю спалену народну душу. Дасть їй якийсь поштовх до відродження, адже це диво, що вся Білорусь зараз біло-червона-біла. І може я доживу до того дня, коли станція Поріччя буде білоруськомовною станцією, коли в її книгарні не буде російськомовних книжок. І кордону з Литвою також не буде вже знову, бо це буде Європейський Союз. А на кордоні між
Росією і Республікою Білорусь будуть стояти прикордонники Шенгену і уважно перевіряти візи у паспортах громадян Російської Федерації, які отримують дозвіл на 30-денне перебування в Мінську, Вітебську, Гомелі, Варшаві, Вільнюсі чи інших європейських містах, які будуть продовжувати залишатися для них меккою європейської культури, цивілізації і можливістю подивитися на те, як живуть вільні люди у вільних країнах. Адже своєї вільної країни росіяни не матимуть до того дня, поки не вичавлять себе імперських робів, які так і не усвідомили, знищуючи чуже, ти не можеш народити свого. Хай щастить!